У Дніпрі горів склад з пінопластом. Пожежа сталася в Амур-Нижньодніпровському районі на вулиці Варварівській. Вогонь охопив 40 квадратних метрів, пошкоджені стіни та піддони. Вщент згоріли матеріали. Працювали 16 рятувальників та 5 одиниць техніки. Постраждалих немає. Причина загоряння з'ясовується. А о 5-й ранку сталася пожежа в Апостоловому. Загорівся дах кафе. За лічені хвилини полум'я охопило близько 300 квадратних метрів. Вогонь пошкодив стіни та меблі. Загоряння ліквідували за годину. Ніхто не постраждав.